ЦВК незаконно скасувала реєстрацію Рената Кузьміна кандидатом у народні депутати. Про це заявив його адвокат Артем Захаров під час слухання справи у Верховному суді. Він підтверджує, що його клієнт перебуває на території України. Нагадаю, Кузьміна зареєстрували під номером 35 у списку опозиційної платформи «За життя». Однак пізніше ЦВК скасувала реєстрацію, посилаючись на лист Служби безпеки. Клієнт перебуває на території України. Він здійснює адвокатську діяльність, правозахисну діяльність. Він наразі, на жаль, змушений уникати публічності у зв'язку з тим, що щодо нього мають спроби незаконних обрання запобіжного заходу чи подання клопотань про його затримання. Такі клопотання визнаються судами незаконними, остаточно визнаються судами. Цьому надається оцінка. Є певні загрози життю та здоров'ю. І ці питання, до речі, Кузьмін також поставив ще у 2018 році перед Генеральною прокуратурою. Проте ці питання не вирішені дотепер. Отже, він перебуває в стані правової невизначеності і змушений забезпечувати власну безпеку.